Відпочити з користю. На Прикарпаття з'їхалися юні програмісти на літній табір у Карпатах. Тут учні з 4 областей – Київської, Одеської, Львівської та Івано-Франківської. Молоді люди готуються до сертифікації в американській корпорації Oracle. Усі вони – десятикласники, які взяли участь у програмі «Школяр-програміст». Десятикласниця Настя Тарканійськієва зовсім недавно почала вивчати програмування, але вже нині для себе вирішила це її майбутній фах. Щоб досягти у ньому висот, прикладе усі зусилля, щоб здобути сертифікат Oracle. Програмуванням почала професійно займатись десь. З початку цього навчального року було доволі багато технологій, просто намагання знайти себе в програмуванні. І ось так вийшло, що дійшла до Java. Java займаюся не дуже давно, буквально декілька місяців, але вже це дає доволі плідні результати, і особливо завдяки тому, що я попала під цю програму. Впродовж тижня майже півсотні кращих учнів із 4 областей вивчали програмування мовою Java та відпочивали в Карпатах. До речі, це вже третій літній табір для майбутніх програмістів, який організовано за сприяння Всеукраїнського благодійного фонду Юрія Дерев'янка. Вчителі, яких я так дещо спонтанно, похапцем якось вчилися ми минулого літа, тим не менше змогли навчити дітей абсолютно не гірше за професіональних тренерів. Діти готові абсолютно. Підготувати учнів до сертифікації допомагав випускник минулих років програми «Школяр-програміст». 17-річний Назар Орещук недавно сам склав тести, а нині успішно працює програмістом. Така методика допомагає краще засвоювати знання їхнім учням, переконані педагоги, і відкриває нові можливості для дітей, які живуть у маленьких містечках. Є у нас дуже багато талановитої молоді, і в міських школах, можливо, з цим трошки простіше. Ми з невеличкого районного центру Одеської області, і добре, що наші діти не відстають, ідуть в ногу з часом. Проєкт «Школяр-програміст» стартував 2015 року завдяки спільним зусиллям автора Сергія Іщерякова, народного депутата Юрія Дерев'янка та Міністерства освіти і науки України. Для учнів 10-11 класів затвердили навчальні програми. Почали з Івано-Франківська, згодом проєкт реалізували у школах Києва, Львова та Одеси.